12-річний Антон Личковський прийшов на захід разом з другом Ярославом Бабичем. Під час війни дуже багато кого немає. Наприклад, мій брат поїхав зараз в Німеччину, його просто немає. Мені дуже сумно. Тут можна познайомитись, багато з ким пограти в різні ігри, щось виграти і якось встановити свій емоційний стан. Тут можна утримати шопер, якщо ти проходиш 3 квести. Перший квест – це з психологом, другий – ніби це спорт, і третій – я забув. Координаторка заходу Анна Богданова говорить, для дітей та молоді влаштували фестивальне містечко та розділили його на локації. Бази розваг, навчання, творчості та відпочинку. Фестиваль організований громадською організацією «Juniors», фондом ЮНІСЕФ і програмою ментального здоров'я «Ти як». У нас є арт-база, де можна малюватися, арт-терапія з психологами, є база емоцій, де можна поговорити про себе, про свої почуття, про те, що я думаю, що я хочу в житті. Є спорт-база, де є 5 різних видів спорту. Організаторка говорить, також є база для батьків, чіл-база, на якій можна відпочити, та база настільних ігор. Нам треба в грі скласти повноцінну тарілку і посортувати овочі і фрукти. Анна Богданова розповідає, працювати з дітьми допомагає команда 20 спеціалістів, а це психологи, арт-терапевти та волонтери. Для мене волонтерство – це моє життя. Я займаюся громадською діяльністю, молодіжними радами, є членкиною також, і люблю допомагати. У нас кожен волонтер розділений на локації. Я на зоні реєстрації, це така сама відповідальна, тому що там завжди саме багато людей. 15-річна Анна і 12-річна Софія Савонюки прийшли на фестиваль разом. Сестри кажуть, що в першу чергу поспішили до бузбази, де можна розмалювати мапу України та пограти в ігри. Це цікаво, типу, ну загалом дуже це розвиває і міста, дає нам зрозуміти по те, що ну от насправді от нас в Луцьку є надзвичайно дуже різносторонні люди, які можуть от на таких заходах разом зібратися, познайомитися, це взагалі дуже-дуже класно. Прийшла з племінниками, 9 років і 2 рочки. Ми вже зареєструвалися, нам дуже подобається, так як дітки ще перед школою, їм дуже цікаво тут свої показати емоції, їм подобається оце малювання. Зі слів Анни Богданової, фестивальне містечко для дітей та підлітків у Луцьку працюватиме і завтра, 15 серпня. Анна Глущук, Петро Подяєвський, Суспільне, новини, Луцьк.